На сьогоднішній день я вам скажу, ті зміни, які є в Конституції, це набагато набагато краще, є великим плюсом порівняно з тією конституції, до якого до того періоду, що ми маємо. Тобто, ми, не, ми, ми даємо можливість територіальним громадам і органам місцевого самоврядування і взагалі громадам на місцях мати більше і коштів, і повноважень, і в принципі управляти не лише своїм майном, а й землею, про що ми сьогодні говорили. Це в принципі досить дуже важливо.